Зимовий чемпіонат Івано-Франківська з міні-футболу зібрав цього сезону рекордну кількість учасників. 38 команд, розділених на золоту, срібну, бронзову та перехідну ліги, виборювали звання переможців у своїх підгрупах. Апогеєм футбольних пристрастей стали фінальні матчі плей-офу у золотій лізі між командами «Крона ЛТД» та «Івано-Франківськ ГАЗ». Про інтригу цікавих поєдинків у сюжеті Михайла Яремчука. Щоб визначити переможця у золотій лізі, міська федерація футболу у своєму регламенті передбачила два поєдинки для команд-фіналістів. Першу зустріч з рахунком 4-1 виграли минулорічні чемпіони з Гран-Корони. І мало хто сумнівався, що друга гра щось суттєво змінить. Та, напевне, ми і любимо футбол за його непередбачуваність. Тож на повторний матч у просторій залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу, як кажуть, ніде яблуку впасти. І футболісти віддячили болівальникам за таку увагу професійною змістовною грою. Достеменно невідомо, чи футзалісти Гран-Корони зарано повірили у свою перевагу 4 м'ячі, чи команда Івано-Франківськ ГАЗ отримала друге дихання після поразки, але цікавий і напружений поєдинок завершився цього разу перемогою газовиків ще з більш переконливим рахунком 5-1. І як результат, вперше футзальна команда Івано-Франківськ ГАЗ стала чемпіоном міста. А бронзові медалі завоювали футболісти «Алану», які напередодні перемогли команду «Ютім». Отже, чемпіонат міста – це вже історія, а керівництво міської федерації вже планує свою роботу на завтра. Івано-Франківська федерація футболу надалі буде розвивати футбол, бо у нас зараз починається великий чемпіонат, це Кубок міста, присвячений Дню міста, потім чемпіонат. І я думаю, що ми будемо збільшувати команди, це команди в основному аматорські, це їх представляють як підприємці, так і колективи. І дуже радує те, що, що в нас приймають участь практично всі франківські футболісти, які не задіяні в обласній федерації футболу. Після закінчення фінального поєдинку міська федерація футболу провела церемонію нагородження переможців та призерів не тільки золотої, але срібної, бронзової та перехідної ліги. Отже, переможцями у срібній групі стали футболісти приватного підприємства «Козацький острів». У бронзовій – студенти університету імені Короля Данила, команда «Благо», а перехідну лігу виграли футболісти приміського села Вовчинці. І все ж таки таку церемонію нагородження більш ефективно було б проводити не у спортивній залі, а в колективах, які стали переможцями чи призерами чемпіонату міста.